Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ. Програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Григорій Радзіх, заступник начальника управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України у Тернопільській області. Вітаю вас. Вітаю вас. Григорію Мирославовичу, сьогодні вкотре говоримо про страхові випадки на роботі. Тема залишається актуальною. Варто звернути увагу на те, що допомога може надаватися лише тим, хто офіційно працевлаштований. Так? І з цього почнемо нашу розмову. Ну так, в принципі, хотів би сказати, тема не нова. Ми вже, в принципі, її піднімали. І наші попередники, які тут були в студії, також говорили про легалізацію наших трудових ресурсів. Хочу відзначити, що все-таки зрушення є, і зрушення є, я б навіть так сказав, більш ніж очевидні. Пов'язано це з тим, що люди вже починають самі усвідомлювати те, що працювати без оформлення на роботу стає невигідно. Це як в пенсійному забезпеченні, так і в забезпеченні по соціальному страхуванню. Тому ми сьогодні будемо говорити про виробничий травматизм. Я є такі цифри, що про те, що в нас кожен раз в нас менше є випадків, коли люди не оформлені на роботу. І така тенденція вже на протязі останніх 4 років спостерігається. От, власне, якщо настає нещасний випадок, чим саме і в яких випадках може допомогти, зокрема, фонд? Коли стається нещасний випадок, безумовно, спочатку йде розслідування нещасного випадку і вивчаються всі обставини, причини, видні особи, які допустили порушення тих чи інших правил техніки безпеки, і що призвело до самого нещасного випадку. І тоді, коли на основі цих матеріалів складаються акти форми Н5 і складається акт форми Н1, що дає право людині на отримання страхових виплат, тоді людина вже є захищеною в цьому плані. Безперечно, це є і допомога в зв'язку з тим, що втратою працездатності, якщо людина травмувалася і вона перебуває в лікарні, а в основному багато дуже людей перебувають тривалі періоди в лікарні, і це потребує досить великих коштів, тому що фонд відшкодовує також витрати на лікування самих потерпілих на виробництві безпосередньо під час їх перебування як на стаціонарному лікуванні, так і на амбулаторному. Виплачується також допомога при стійкій втраті працездатності. Оплачуються щомісячні страхові оплати тоді, коли людину визнано непрацездатною, коли в неї стійка втрата працездатності і є втрата професійної працездатності від 5% і до 100%. У нас і такі є випадки. Є, виплачуємо також одноразову допомогу в разі смерті потерпілого на виробництві родині загиблого, виплачуємо такі кошти і утриманцям, які перебували на день смерті чи на день нещасного випадку на виробництві. Тобто коло питань надзвичайно велике, бо тому що тільки біля 20 видів медико-соціальних послуг фонд відшкодовує людям, які отримали травми на виробництві і які от були легально оформлені на роботу, які мають підстави, мають право на отримання таких виплат. Тобто йдеться вже і про реабілітацію, правильно? Безперечно. І я б так сказав, що основне завдання – реабілітація, відновлення здоров'я людини, щоб людина повноцінно могла повернутися до роботи. Звичайно. Так, до звичного свого режиму роботи. Бо тому, що коли стається травма, життя до і після, вони дуже відрізняються. І психологічна травма, можливо, навіть набагато більше, ніж фізична. Бо ми тут фізично бачимо, психологічно ми тільки можемо відчувати. І людина сама розуміє, що от вчора в мене планів було багато, я все хотів зробити, а сьогодні я вже нічого не можу зробити. Тому наше завдання – підтримати як матеріально, так і десь в моральному плані, щоб людина відчула, що вона не залишилася сама один на один з бідою, чи сім'я залишилася один на один з бідою. Тому є працівники фонду, які покликані, які зобов'язані це зробити, які максимально згладити оті проблеми, які виникають на перших етапах. Чи є такі випадки, коли людина після вже тривалого часу, після настання нещасного випадку на роботі, звертається аж тоді в фонд? Постфактум, є, можна сказати. Є такі. І чи можливо випадки допомогти в такому так, разі? Можливо допомогти, але набагато важче тоді відтворити ті події, які є, і ті обставини, за які стався нещасний випадок, коли проходить певний період часу. Ми вже говорили про легалізацію. Наприклад, в минулому році у нас було 83 повідомлення про нещасні випадки на виробництві, в цьому році 86. Здавалося, ріст 3,6% не надто такі великі, так? Але якщо взяти по росту травматизму, пов'язаного з виробництвом, то в нас ріст становить 26,7%.
Тобто в нас зменшилася кількість випадків, не пов'язаних з виробництвом. А що таке не пов'язане з виробництвом? Це коли люди в минулому році були не оформлені на роботу. По смертельному травматизму у нас поза минулому році було 17 випадків, не пов'язаних з виробництвом, а в цьому році тільки 2 випадки були не пов'язані смертельні з виробництвом. Тому я хочу сказати, що роботодавці починають усвідомлювати також те, що вони відповідають за життя і здоров'я людей. Ще одне питання, яке би хотів все-таки підняти, що кваліфікована робоча сила сьогодні в дефіциті. І для того, щоб втримати працівника, треба йому дати пакет таких соціальних послуг, для того, щоб він тут працював, щоб він не їхав до Польщі, щоб він не їхав на Чехію, щоб він не їхав в Італію чи в Іспанію. Він має працювати тут, але для цього має бути ще й відповідна заробітна плата. Хочу також відзначити, що в нас є серйозні тенденції по зростанню і середньої заробітної плати, і навіть виплат по середньоденному заробітку по тимчасовій втраті працездатності. Ми також це прослідковуємо. Вони на сьогоднішній день, порівняно з відповідним періодом минулого року, виросли більше як на 50%. Це також свідчить про те, що люди хочуть працювати за гроші, за хороші гроші, і відповідно отримувати і соціальні послуги відповідно до тих грошей, які отримують. Якщо повернутися власне до розслідувань нещасних випадків, то вони проводяться в першу чергу для того, аби з'ясувати причини і встановити наслідки нещасного випадку. Чи є і інші якісь речі, на які при розгляді звертають увагу спеціальні комісії, я так розумію, працюють? Так, комісії, які розслідують випадки, безперечно, саме основне встановити обставини, за яких стався нещасний випадок. Але не для того, щоб наказати там винних осіб, хоча є безперечно, чиясь вина є. І вина є як і самих людей, які потерпіли, так і керівників, організаторів виробництва. Можливо, навіть стереотип такий, от він не бачить, кожен день ходить, і він не бачить того, що тут може виникнути ризик травми. Тому от у нас є служба страхових експертів, я завжди звертаюся до роботодавця, кажу, прошу їх, ми ваші друзі, ми ваші помічники, ми не йдемо до вас, щоб вас там наказати чи щось, але коли свіжим оком людина гляне, побачить і дасть вам рекомендації щодо того чи іншого порушення, як його треба усунути. Більше того, ми готові допомогти вам і в формі документації, і в веденні журналів, і в проведенні інструктажів, проведенні навчань самих людей. Бо оскільки, коли людина навчена, особливо це проявляється тоді, коли є екстремальні ситуації. Коли є неординарні обставини якихось, тоді от видно, коли людина навчена, вона знає, як діяти. І коли людина розгублюється, а тоді, коли розгублюється, і тоді і ризик виникнення травми більший, і сама травма вже носить більш такий важкий характер. Це... Можна сказати, що такі розслідування працюють і для того, аби запобігати подібним нещасним випадкам, так? Так, так, щоб не допускати їх. Ви знаєте, якщо проаналізувати, от у нас є 86 повідомлень, різні випадки є. Але практично, навіть якщо вони подібні, то однакових їх не буває. Завжди в кожному випадку є своя причина, є свої винні особи і є свої наслідки тої чи іншої травми. Якщо б навіть от зупинитися, у нас був на одному з підприємств був нещасний випадок такого характеру. Людина послизнулася, впала на підлогу. Підлога була помита хімічним розчином. Люди боялися надати допомогу, боялися чіпати ту людину, і щоб до приїзду швидкої допомоги вона просто пролежала на цій підлозі. Крім травми, яку вона отримала, перелом ноги, вона ще отримала хімічні опіки цієї ноги, внаслідок чого ще треба було робити пересадку шкіри. Елементарні речі. Треба було людину надати першу необхідну допомогу. Але ми не знаємо, як діяти в таких екстремальних ситуаціях. Ми не знаємо, що робити. От і призвело до того, що людина фактично має два страхових випадки, дві травми одночасно. Якщо говорити про відповідальність, то наскільки часто винні і самі працівники, які не дотримуються належних правил безпеки на робочому місці, чи це все-таки більше вина тих роботодавців, які не надають належної уваги? Знаєте, ми вже так говоримо про те, що кожне слово інструкції написано практично кров'ю. Тому що, коли стається нещасний випадок, ми завжди дописуємо якийсь пункт в інструкцію і порядок і так далі. От якби ми всі дотримувалися цих інструкцій, то повірте, що рівень травматизму був набагато нижчий. Якщо говорити от про досвід європейських країн, куди ми так всі хочемо йти, в Європу, там є
відповідальність працівника. У нас фактично 90% є вина самого працівника, який він поспішив, він не встиг. Він щось не так зробив, а може пронесе. Він щось там закоротив, з'єднав напряму, бо треба працювати. І воно призводить до того, що стається випадок. У світі таке не існує. Один з таких прикладів в Греції, коли будували стадіони до чемпіонату Європи по футболу, там бригада працівників просто відмовилася працювати в зв'язку з тим, що там не були витримані технічні умови щодо будівництва. У нас же ж такого немає. Нас люди не можуть сказати, ні, я працювати так не буду в таких умовах, бо це несе загрозу моєму життю чи життю оточуючих людей. Нас люди просто працюють, і, можливо, навіть не звертаючи увагу на те, що може статися. А ось принесе. Інколи проносить. А буває, що і не проносить, на жаль. І ми от такий наш менталітет. От ми думаємо, що це може статися будь-з ким, а тільки не зі мною. А коли стається, тоді ми вже починаємо. Тобто кожному варто звертати увагу на такі речі особисто, тому що ніхто не подумає за тебе, якщо не ти, правильно? Однозначно. Якщо говорити загалом про виплати, от повернутися, то чи змінилися вони станом на цей рік, ще нам нагадайте, в яких обсягах і з якими, можливо, документами чи запитами, чи в яких випадках мають право потерпілі на виробництві звертатися, зокрема? Коли їм видали ці акти Н1, вони мають право звернутися до відділення фонду, які є в наших районах, з цим документом. І ми дамо чіткі роз'яснення, що треба людині зібрати, що треба людині дати, щоб людина могла отримати страхові виплати. В цьому проблем немає. По тих випадках, які вже зараз, практично, напевно, десь процентів 95% всіх людей, які ми могли знати, яким ми могли допомогти, вони вже всі отримують страхові виплати. У нас на сьогоднішній день є 2300 людей, які отримують ці виплати. Не так багато, але все-таки за кожною людиною стоїть якась доля. І середній розмір страхової виплати в нас, порівняно з минулим роком, ми робили два перерахунки, він практично зріс в два рази. І він вже становить більше 1000 гривень. Тут поняття таке відносне, тому що є відсоток втрати працездатності 5%, 10%, 50% і 100%. Але розмір страхової плати не може бути менший з розрахунку мінімальної заробітної плати. Тобто з тої мінімальної заробітної плати, яка встановлена на законодавчому рівні. Аналогічна ситуація із одноразовими виплатами, тому що їх розмір також прив'язаний до мінімальної заробітної плати. 100 прожиткових мінімумів при смертельному випадку і по 20 прожиткових мінімумів на кожного утриманця при одноразовій допомозі. Крім того, ми ще виплачуємо допомогу утриманцям щомісячні такі страхові виплати, які людина отримує до певного періоду, який визначений законодавством. Я хочу сказати, що от в минулому році 38 мільйонів виплачено тільки на щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві. Сьогодні потужно працює система медичної реабілітації. Це також такий напрямок, який дозволяє людям відновити своє здоров'я до настання цієї втрати працездатності. Взагалі в світі так працюють, що людині максимум грошей вкладають в людину тоді, коли вона хвора, в перші дні, для того, щоб вона повноцінно могла повернутися до роботи. Оце дуже важливо, і зараз також працюємо ми в цьому напрямку. Дякую вам за роз'яснення нашим глядачам. Нагадаю, сьогодні гостем студії про важливе був Григорій Радзіх, заступник начальника управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України у Тернопільській області. До зустрічі на телеканалі НТБ.